Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Україна-чемпіон. У Рівному відбувся фінал чемпіонату Європи зі спідвею серед пар. Якщо чесно, було тяжко, дуже було тяжко допасовуватись до того треку. Президент ФІДЕ Кірсан Ілюмжинов завітав на Рівненщину. У Клесові він відкрив шахову академію. Є ж знаходиться такий город або страна Кльосов. Дві домашні гри за тиждень провів мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне». Спочатку рівняни перемогли хмельницький «Спортлідер», а потім поступилися «Єнакіївцю». Гравці «Єнакіївця» класом вище, тим більше зараз за них під'їхав цей бразилець Тіаго. Про це і не тільки дивіться сьогодні у «Телеспорті». Традиційно розпочнемо з міжнародної інформації. Фінал чемпіонату Європи серед пар став цього року головною спідвейною подією для Рівного. Позмагатися за золото та інші медалі приїхали команди з Польщі, Латвії, Чехії, Данії, Німеччини та Угорщини. Щоправда, команда останній була представлена лише одним спортсменом – Норбертом Магоші. Роланд Бенко до Рівного чомусь не прибув. Саме заїздом українців Андрія Карпова та Олександра Лактаєва проти угорця розпочалася гонка. Боротьби не вийшло, і наша пара впевнено набрала 5 пунктів. Не мали особливих проблем наші спідвеїсти і в заїздах проти німців та, що здивувало поляків, досвідчених спортсменів Томаша Гапінського та Маріуша Пушаковського було не впізнати. Перша осічка в українців сталася в 12-му заїзді проти датчан. Карпов свою роботу виконав добре, от Лактаєв пропустив Петера Кільденманда. Далі гірше у 15-му заїзді Лактаєв сходить з доріжки, і латвійці Анджей Лєбідєв та Кястас Поуджукс перемагають нашу пару 4-2. У боротьбі за золото з'являється інтрига. Втім, господарі таки не втратили свого шансу на чемпіонство. У заїзді проти непрогнозованих чехів Йозефа Франца та Васлава Міліка Карпов та Лактаєв впевнено перемагають. Було тяжко, якщо чесно, було тяжко, дуже було тяжко допасовуватись до того треку. По-перше, я тут давно вже не їздив. Враження, направду, є дуже цікаві, дуже хороші. Свинання, дуже багато людей підтримали нас. Дякую всім, що сьогодні прийшли і нас підтримали. Доля інших двох комплектів вирішувалася у заключних стартах. У 20-му заїзді датчани без проблем здолали німців, а в 21-му латвійці та поляки розділили очки. Тож у підсумку в України 26 очок, у Латвії 23, у Данії 22. Ми дуже раді, що зайняли друге місце. Це далося нелегко, боролись, старались, скажем, в заїзді. В якому-то заїзді у кого-то краще вийшло. Ну, слава Богу, що закінчилось. Ми на п'єдесталі і дуже раді цьому. Третє місце – це середній для нас результат. Не можна сказати, що ми виступили дуже добре чи дуже погано. Хоча загалом усе сподобалось. Була добра підготовлена доріжка, хороша погода і, як результат, хороша гонка. Ми дуже щасливі, що наші хлопці зайняли перше місце. Ми до цього дуже давно йшли, але взявши той фінал до себе в Україну, я думаю, що все, що ми планували, у нас вийшло. Таким чином, Україна здобула перше золото на чемпіонатах Європи за роки незалежності. У мотофедерації сподіваються не останнє, адже у цьому сезоні на Карпова та Лактаєва очікує ще два серйозні старти. Лактаєв приймає участь в особистому чемпіонаті світу серед юніорів. 30 числа цього місяця Карпов Андрій виїжджає в Мюрик, там заключний етап чемпіонату Європи серед особистий чемпіонат, і Андрій поки що ділить друге-третє місце. Сподіваємося, що ще медаль одна буде в особистому заліку на чемпіонаті Європи у нас в країні. Фінал чемпіонату Європи серед пар став третьою і заключною міжнародною офіційною гонкою у Рівному у сезоні 2012. Також нагадаємо, наше місто приймало кваліфікацію командного чемпіонату світу серед юніорів та півфінал особистого чемпіонату Європи серед дорослих. Які старти ми отримуємо на наступний рік, поки що невідомо. Керівництво рівненського клубу «Каскад» сподіваюся, що одним з них буде етап особистого чемпіонату світу серед юніорів. На наступний рік Рівне на сьогоднішній день бореться за проведення і, скоріше всього, що це право буде отримане. Найголовніше змагання наступного року, як ми очікуємо, буде фінал, один з етапів фіналу чемпіонату світу серед юніорів. Це досить високо, це найвищого рівня змагання. І я маю надію, що вони будуть у Рівному у вересні місяці наступного року.
Щодо нинішнього сезону у Рівному, то є надія, що фінал чемпіонату Європи не стане його завершенням, адже другий етап чемпіонату України, який мав відбутися ще на початку літа, так і не проведено. Втім, жодної конкретної інформації щодо цієї гонки поки що немає. Не менш вагома міжнародна спортивна подія відбулася і у 8-тисячному селищі Клесів, що у Сарненському районі. Туди завітав очільник Міжнародної федерації шахів ФІДЕ Кірсан Ілюмжинов. В Стамбулі, в Турції, ми проводили 40-ту Всемирну шахматну олімпіаду, Генеральну асамблею Конгресу ФІДЕ. І серед 50 вопросов, які ми там розглядали, був також вопрос о посещенні України, Ровенской области, поселка городского типа Клёсов. И когда исполнительный директор ФИДЕ Дэвид Найджел Фриман из Америки сказал, вот президент поедет в Клёсов. Так, делегат, а там все-таки 160 стран мира, посмотрели и на карте начали искать, где же находится такой город или страна Клёсов. Завітав високий гість, який, до речі, протягом 17 років був президентом Республіки Калмикія, що у Росії, задля того, щоб відкрити у Клесові шахову академію. Я 2 тижні назад отримав приглашення, у нас в ФІДЕ прийшло приглашення від Ровенської обласної шахматної федерації посетити, побачити, як розвиваються тут шахмати, і пригласили в Клесов. Дуже цікаво було, що невеликий поселок з населенням всього 8 тисяч розвиває, підтримує шахмати. І тому в рамках своїх візитів зарубіжних стран, от зараз був в Англії, в Швейцарії, зараз направляюсь в Турцію знову, цікаво було приїхати сюди, побачити, відкрити шахматний фестиваль, можна сказати, міжнародний шахматний фестиваль, побачити, як працює шахматна академія. В обласній федерації шахів пояснили, Клесів для відкриття академії було обрано не випадково, адже у цьому населеному пункті давня гра розвивається чи не найактивніше на Рівненщині. Місцеві шахісти регулярно беруть участь в обласних змаганнях, проводять чимало локальних турнірів. Популярність шахів у Клесові відзначив і Кірсан Ілюмжинов. Видно, что работает слаженная команда, самая главная команда профессионалов и любителей шахмат. То есть далеко-далеко от столицы, вот создать такой оазис развития, центр развития шахмат, открыть вот клуб шахматный, посмотрел там и литература, ну все есть. И очень много кубков, грамот, призов. Это говорит о том, что работают тренеры и помогают родители и учителя. Нову академію Кірсан Ілюмжинов пообіцяв взяти під особисту опіку. Вже незабаром до Клесова за сприяння президента ФІДЕ мають передати комп'ютери, літературу, з лекціями прийдуть кваліфіковані тренери. Как президент ФИДЕ я имею право в любой международный шахматный турнир включать талантливых детей. И, кстати, Руслан Пономарев, Корякин, Сергей Корякин, они как раз были моими номинантами на международных турнирах. И мы здесь посмотрим, так как мы уже включили Академию Клесова в сеть Международной шахматной академии, поэтому будем отслеживать, смотреть, и если будут подающие надежды хорошо ребята играть, то я буду их включать на чемпионаты Европы, на мировые первенства среди детей. А мы проводим очень много чемпионатов мира и Европы детей до 8 лет, до 10, до 12 лет. И в них участвует по несколько тысяч школьников со многих стран мира. Шаховий очільник висловив сподівання, що створення академії дасть поштовх для розвитку Клесова загалом, так як це колись сталося з його рідною Елістою, на околиці якої з'явилося ціле шахове місто Сіті Чес. На прощання жителі Клесова подарували президенту ФІДЕ бурштинову картину. Тут, на Україні, в хорошому полісі, живий, здоровий, і хотім вам, благодарим вам за те, що ви приїхали до нас, і щоб ви помнили о вас. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» протягом тижня, що минув з часу виходу нашої минулої програми, провів 2 домашні гри. Спочатку рівняни ледве обіграли хмельницький «Спортлідер», а потім поступилися «Єнакіївцю». Подробиці обох матчів у телеспорті далі. У міжсезоння «Кардинал» та дебютанти екстраліги хмельницький «Спортлідер» зустрічалися двічі. У Нетішині рівняни ледве перемогли 2-1, а у Луцьку гра завершилась в нічию 2-2. Втім, ці результати не стали достатнім подразником для кардиналівців. На поєдинок другого туру вони вийшли без особливого натхнення. Найбільше, що я боявся, це те, що ігроки повірили в те, що ми сильніші за «Спортлідер». І як я не наголошував, що
треба підійти до цієї ігри дуже зібраними і уважно віднестись до всіх моментів, то, ну, значить, що Сіан те сказав, то що вийшли ми настільки вальяжно, і вже, ну, можу сказати, що виграли до гри. Так не можна робити. Емоції. От цих от емоцій, заряду, как бы, от цього не вистачало, как бы, желання такого. Вроді би були впевнені, ми з ними вже зіграли дві товариські ігри, і були впевнені в своїх силах. Ну, от цих емоцій по той грі, з якою ми зіграли з енергією, в цій грі їх перший тайм не вистачало. За першим таймом Віталій Денюшкін спостерігав з трибуни, натомість у воротах «Кардинала» дебютував Іван Гурко. Саме йому довелося до перерв двічі виймати м'яч з воріт. Спочатку забив Андрій Зосенко, а подвоїв рахунок Андрій Ткачук. Міг спортлідер забити і втретє, але воротаря після удару екс-рівнянина Володимира Сондака підстрахував захисник. Дуже тяжко зупинити таку команду як спортлідер. Молода, які ще майстерності в них, звичайно, не вистачає, но за рахунок бажання, якщо вони забувають гол і летять, не хочуть горять, їх дуже тяжко зупинити. Тобто, якби ми пропустили ще би третій гол, я скажу, що було б дуже важко. На другий тайм Сергій Піддубний вирішив освіжити склад. У воротах з'явився Денюшкін, у другій четвірці Олександр Басіч та новачок команди Олександр Вершинін. Сьогодні він освіжив ігру Дубав, тобто оці його, ну, що я йому, він робив те, що йому сказав. Тобто, я йому сказав вийти, десь на себе брати гру, збровочки там качати, бити. Ну, свою роботу він зробив. Десь відтягнув на себе якусь увагу, концентрацію гравців, спортлідера на себе десь витягнув. І це все-таки теж, скажу, сказалося. Тобто я його грою задоволений. Молодець. Кардинал повністю заволодів ініціативою, яка втілилась на 23-й хвилині у гол Андрія Чернієнка. У середині другого тайму все той же Чернієнко зрівнює рахунок. Добре, що Чернієнко вийшов вдало, ну, забив гол. Зразу потім ще й другий забили, ну, вже далі було вже легше, тому що все-таки я вважаю, що наша команда, клас нашої команди вищий, ніж спортлідера, і майстерність більшості ігроків також. Третього голу від «Кардинала» вболівальникам довелося чекати ще 4 хвилини. Після передачі Піддубного сильно і влучно пробив Мар'ян Маринюк. Ми багато дуже зробили роботи в першому таймі, щоб зробити той рахунок. І, можливо, десь воно вдалося в знаки. Хоча свідомо в другому таймі ми були в перерві після першого тайму. Ми свідомо готувалися до другого тайму, і ми хотіли збити агресію «Кардинала». Це нашими швидкісними діями, перш за все, в атаці. Але це футзал, граєш так, як тобі дозволяє суперники грати. На заключних хвилинах хмельницький клуб вийшов грати з п'ятим польовим, але у цьому компоненті гостям є ще над чим працювати, і небезпечних момент вони не створили. Натомість граючий тренер рівнян показав, що має хорошу фізичну підготовку. На останніх секундах він здійснив фланговий прорив, поставивши крапку у матчі. «Кардинал» переміг 4-2. Ми грали тільки на перемогу, і в другому таймі те, що сталося з нашою командою, то за брак досвіду. Але ми в другий тайм виходили нагнітати і ще хотіли збільшити перевагу. Тому що, як ви бачили, наш в першому таймі гра вдавалася. Але знаєте, коли команда програє і немає що губити, і вони просто полізли, і так як ми пропустили, ви самі бачили всі голи, які злітали в наші ворота. В минулому сезоні ми грали і багато створили моментів. Вроді би і грали хорошо, але десь нам не везло. То хай лучше отак, як сьогодні, десь так, такі, як говорять, по футбольному, такі роди були, але 3 очка є, і саме головне. Тобто, зараз я одне розумію, що головне – це результат. Після гри зі спортлідером Сергій Піддубний вже думав про наступний поєдинок з «Єнакіївцем». На «Єнакіївець», я думаю, що буде зовсім друга гра, тому що гравці самі розуміють, що гравці «Єнакіївця» класом вище, тим більше зараз за них під'їхав цей бразилець Тіаго, який виступав до цього за «Шахтар». Я скажу, що я думаю, що там не треба особо настраювати. Як і прогнозував тренер, гра проти «Єнакіївця» вийшла іншою. «Кардинал» відкрив рахунок, відзначився Піддубний. Втім, у відповідь гості провели 3 голи, скоротив відставання рівненський клуб на останніх хвилинах, граючи з п'ятим польовим. Але гол Андрія Черненка лише підсолодив гіркоту поразки. Отож, «Кардинал» «Єнакіївець» 2-3. Ми перепрошуємо за невеличкий технічний брак картинки, але це техніка і ми від неї залежні. Наступний матч рівняни проведуть знову вдома. 10 жовтня вони прийматимуть луганський ЛТК.
Волейболістки Рівненської Регіни Мигув сьогодні вийшли на старт у дебютному для себе чемпіонаті Суперліги. Коли записувався випуск, результат першої гри у Южному проти чемпіона країни Хіміка ще не був відомий. Ми ж пропонуємо вашій увазі коментар президента Регіни Анатолія Дем'янчука щодо завдань команди на сезон. Залишитись в Суперлізі на перший рік, щоб грати на міжнародній арені, бюджет команди повинен складати мінімум це 1 000 000 гривень. Я думаю, що у нас такого бюджету не буде. Будемо розраховувати на наших гравців. Лише додам, що особливих змін порівняно з минулим сезоном склад Регіни не зазнав, а тому боротимуться серед еліти переважно ті гравці, які вибороли це право. Згідно з регламентом, 8 провідних вітчизняних жіночих волейбольних команд проведуть перший етап у 4 кола, по 2 гри на виїзді та вдома. Після цього квартет найкращих розіграє медалі, а інші 4 колективи проведуть міні-турнір за виживання. Першу домашню гру у Суперлізі Регіна проведе 19 жовтня. Юнацький турнір з баскетболу «Дружба-2012» протягом 3 днів проходив у Рівному. Паралельно змагалися 14-річні юнаки та на рік молодші дівчата. Загалом 8 колективів. Крім господарів, за головний приз боролися команди з білоруських міст Мінськ, Брест та Могильов, а також польського Забже. Дуже представницький турнір, тому що Могильов, наприклад, дівчата – це чемпіонки Білорусі. Мінськ – клуб Міщерякова, чемпіони юнаки, чемпіони Білорусі, чемпіони східної зони європейської баскетбольної. Це дуже суттєва, дуже серйозна команда. Приїхали команди Завжди, що дівчата, що хлопці, чемпіони Катовіцького воєводства і чемпіони середньої центральної частини Польщі. Вони грають чемпіонат Польщі по регіональному принципу, призери цієї польської системи. Турнір «Дружба» для Рівного є традиційним, ким нинішні змагання особливі. Попередні турніри були просто «Дружба», а в цьому році до «Дружби» 2012 приєднався вихованець рівненського баскетболу Сергій Ліщук і захотів прийняти активну участь в спонсорстві цього турніру. То в цьому році турнір називається «Дружба-2012» на призи Сергія Ліщука. Предоставили нам призи – майки, шарфики, сумки, атрибутику. У підсумку серед хлопців впевнену перемогу на турнірі здобули представники Мінська, клуб імені Єгора Міщерякова. Міщеряков – капітан збірної Білорусі, найзвісніший гравець Білорусі, він створив нашу команду. Ось так от. Слові дуже хороші, тренування інтенсивні і часто, і тренера хороші, хороший колектив у нас з ребятами, і все дуже, все замечательно просто. Серед дівчат перемогу на турнірі здобули баскетболістки Рівного. Рівненська бейсбольна команда «Західний вогонь» – чемпіон України у дивізіоні «Б». У заключному турі рівняни у Кіровограді змогли один раз у 3 матчах здолати місцевий «Діамант». Перші 2 зустрічі підопічні Володимира Судимака програли 5-6 та 4-9. Доля малого золота вирішувалася в останньому поєдинку. «Західний вогонь» зібрався і таки досяг перемоги 4-3. Нагадаємо, що у дивізіоні «А» змагаються 4 колективи, тож наш клуб став фактично 5-м у державі. Регбійний клуб «Рівне» у фінальній частині чемпіонату України з регбі-15 серед команд вищої ліги знову програв. Після 2 невдач в іграх зі столичним «Антаресом» рівняни у себе на полі програли і Феодосійському «Морю» 24-48, майже втративши тим самим шанси на медалі. Завершувати групову частину фінального етапу РК «Рівне» має 30 вересня грою у Феодосії. Втім, чи поїдуть туди рівняни, зважаючи на непростий фінансовий стан клубу, поки невідомо. Оржицький «ОДЕК» не зміг у першій чвертьфінальній грі Кубка України з футболу серед аматорів у себе на полі перемогти «Карпати» з «Яремчі». Матч завершився у нічю 0-0. У першому таймі Сергій Чекалюк забив за «ОДЕК», але арбітр гол відмінив, зафіксувавши небезпечну гру. Загалом по завершенню поєдинку у господарів до львівської бригади суддів виникло багато питань. Матч-відповідь у «Яремчі» відбувся 3 жовтня. Нагадаємо, до цього найвищим досягненням оржицьків у Кубку України серед аматорів є вихід до фіналу у 2003 році. За аналогічним рахунком 0-0 «ОДЕК» завершив свій черговий матч у чемпіонаті області. У 16-му турі підопічні Олега Кучера приймали клуб, який останні роки боровся у першій лізі за виживання – Радивилівський «Сокіл». Втім, гості у грі з чемпіоном змогли вчинити гідний опір, як підсумок – очко здобути в Оржеві.
Інший претендент на золото, рівненська «Славія», приймала інший «Сокіл» Садового. Поєдинок пройшов за тотальної переваги господарів. Вже на 15-й хвилині після ударів Вадима Жака з пенальті та Юрія Гуменюка «Славія» перемагала 2-0. До перерви рівняни забили ще двічі, вірніше третій гол провів Юрій Гриценко, а четвертий м'яч гравець «Сокола» відправив у свої ворота. Гол престижу команда Садова забила наприкінці першого тайму. Він на рахунку Олександра Шапінського. Отож, «Славія» Сокіл Садова 4-1. Таким чином, після 16 матчів у «Славії» 40 очок, в «Одека» та «Амако» по 34. Щоправда, в «Оджесів» є ще гра у запасі. Була дискотека, став спортзал. У Палаці культури «Текстильник», де колись діяв нічний клуб «Холідей», відтепер змагатиметься півсотні вихованців відділення греко-римської боротьби першої міської спортшколи. Урочисте відкриття нового спортивного об'єкту відбулося у середу. Варто відзначити, що це хоча б невеличкий, втім, крок у покращенні спортивної бази у місті. 45 років ми тренувалися по чужих углах. Значить, і в «Авангарді» тренувалися, і в водному інституті тренувалися, і в 24-й школі, і в Марчишино 5-й школі. І, наконец, ми обрели свій зал. Як говориться, мечта збилась. На базі 4 шкіл працювали 4 тренера. Тобто сьогодні ми переводимо і робимо центр, де будуть тут проводити свої тренувальні заняття 2 тренери, а 2 лишаються ще по школах. І на сам кінець анонс. Матчева зустріч з кікбоксингу за версією К1 між командами України та Чехії відбудеться цієї суботи, 29 вересня, у Рівному. Українську збірну представлятимуть вихованці Рівненського центру «Будокан». Змагання розпочнуться о 19-й годині і проходитимуть на рингу під відкритим небом навпроти торгового центру «Чайка». Спостерігати за боями усі охочі зможуть безкоштовно. Передуватиме матчеві зустрічі показове шоу за участі місцевих майстрів бойових мистецтв, яке розпочнеться о 15-й годині. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.